Четверо людей загинуло, 11 постраждали. Останній тиждень Нікополь під постійними ворожими обстрілами. За цей час ворог випустив по місту понад 200 ракет. Гатить з реактивних систем залпового вогню з території атомної електростанції в тимчасово окупованому Енергодарі. Прикриваючись стратегічним об'єктом, рашисти накривають вогнем житлові квартали та цивільну інфраструктуру. Б'ють по багатоповерхівках, медичних та освітніх закладах. Сьогодні вночі окупанти знов обстріляли Нікополь з градів. Прилетіло понад 30 снарядів. Під завалами загинуло двоє людей. Ще 9 отримали поранення. Найменшому постраждалому лише 3 роки. Крім того, зруйновано 3 приватні будинки. Ще з десяток пошкоджено. Про життя місцевих у постійній небезпеці. Наш наступний сюжет. Ось так, практично під цілодобовими сиренами, мешканці Нікополя живуть вже понад тиждень. Окупанти обстрілюють будинки, медзаклади, магазини та кав'ярні. Тому повсюди розбиті дороги і потрощені будівлі. Місцеві розповідають, ворог гадить кілька днів поспіль, здебільшого вночі або на світанку. Дитина страшно напугалась, страшно. Не знали, куди біжати, взагалі не знали. Темно, нічого не бачимо. Ми думали, у нас дім поламалось. Я дитинку лежали, от це наша кімната. Я дитинку хотіла збіжати в другу кімнату, а тут стекло одразу поламалось і насипалось. Ну, муж взяв і швидше туалет, там що нічого нету. Заходимо в туалет, а дитина говорить, мама, тут зеркало. На сьогодні через обстріли агресора у місті пошкоджено 12 багатоповерхівок та більш як 40 приватних будинків. Наприклад, у цій вщент зруйнованій оселі мешкала 75-літня жінка. Зараз вона у лікарні. У неї численні осколкові поранення. Доставлена з діагнозом мінно-взривна травма, множественне осколочне ранення волосистої частини голови, кістей, предплечий, обеих голеней. Туловище. Произведена первична хірургічна обробка ран, противошокова терапія. Загалом за останній тиждень через ворожі обстріли в Нікополі постраждали 11 людей і 4 загинули. Двоє з них у цій багатоповерхівці, куди ранком 16 липня влучила ворожа ракета. Загалом окупанти випустили по житлових кварталах понад 500 снарядів. Літній чоловік та жінка навіть не встигли зрозуміти, що сталося. Онук, який спав у сусідній кімнаті, дивом вижив. Ракета з градів поцілила в дах будинку і 5-й поверх став 4-м. Тіла загиблих з-під завалів через кілька годин дістали рятувальники. Градами було збито кришу і 5-й поверх упав на 4-й. Люди знаходились якраз в цій кімнаті, це було близько 4-й ранку і вже спали, і не встигли зорієнтуватися. Зазначимо, рашисти навмисно б'ють по освітніх установах, руйнують промислові підприємства та лікарні. Приміром, цей медзаклад у Нікополі забезпечував компонентами крові 5 районів Дніпропетровщини. 2 ворожі ракети вщент його потрощили. Снаряд потрапив у приміщення, де зберігався стратегічний запас плазми. Нині будівля непридатна для прийому пацієнтів, а частина компонентів знищена разом з вартісним іноземним обладнанням. Во время этого взрыва взрывной волной выбило 8 окон и пострадал самый стратегический у нас запас, порядка 600 литров плазмы свежезамороженной. И мы спасли практически 40% от всего, поэтому мы сможем обеспечивать и дальше в рабочем режиме. Русня обстрілює Нікополь з території Запорізької атомної електростанції у тимчасово окупованому Енергодарі. Відстань 7 кілометрів. Агресор встановив там РСЗВ і безперервно гатить по мирному місту. Від залпу до прильоту – 23 секунди. Невелика відстань і впродовж 23 секунд після запуску снаряди розриваються на території нашого славетного міста. Всі задачі і проблеми, які постають після цього, ми намагаємося швидко вирішити, полагодити і привести в робочий стан. З понеділка в Нікополі запрацювала комісія з обстеження пошкоджених об'єктів, а от ЦНАП почали приймати заяви від містян про понівечене житло. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.